Слов'янський краєзнавчий музей підготував виставки до Дня міста. Одна з них присвячена 105-й річниці Слов'янської олівцевої фабрики. Саме в 1915 році в нашому місті випустили перший олівець. Про роботу фабрики, а також інтерв'ю з останнім її директором – дивіться далі. 105 років тому у Слов'янську з'явився перший олівець. Випустила його олівцева фабрика, виробництво якої розташували на території міста. До пам'ятної дати та Дня міста у Слов'янському краєзнавчому музеї працює виставка. На ній зразки олівців різних періодів, а також фотокартки, документи та інші артефакти. Ця фабрика з'явилася в 1915 році у нас, можна сказати, случайно, потому что эта фабрика, владелец ее был поляк Маевский, инженер, она была в Прушкове, находилась под Варшавой. После начала боевых действий, когда фронт приблизился, фабрику эвакуировали первоначально в город Борисов, Белоруссия, а потом она переехала в Славянск. Ну, там, в общем-то, различные источники, как, почему она оказалась в Славянске, по одной из версий, случайно, потому что загорелись буксы вагона, пришлось разгружаться в Славянске. Випадково чи ні, але саме 105 років тому розпочалася історія підприємства у Слов'янську, яка тривала до 2003 року. Ця фабрика була однією з чотирьох на території Радянського Союзу. До війни змінилось до 8 директорів, вже в 44-му році пішла перша продукція. Потім опять були роки відновлення, зв'язані з директором фабрики, первым послевоенным Аркадием Митрофановичем Бравренко. За ним продолжил это дело уже это Федор Федорович Кудрявцев. И последний этап жизнедеятельности фабрики связан с Неонилой Казимировной Головиновой. Випускали не лише різноманітні олівці, а й декоративну косметику. Окремий стенд на виставці музею присвячений сувенірній продукції фабрики. Раритетные карандаши. Вот здесь вот по центру у нас карандаш 34-го года, а впереди 39-го года. Вот светофоры, этот, карандаши трехцветки, вот великаны. А вот здесь такой вот презентационный набор. Это когда на выставках показывали, что выпускает фабрика. Вы можете увидеть, что выпускали не только карандаши, но и ручки, например, этот перьевые. Продукція зі Слов'янська користувалася попитом, каже останній керівник фабрики Неоніла Головіна. Неоніла Казимирівна згадує, після закінчення 14-ї школи поступала в Харківський університет на історичний факультет, але не пройшла по конкурсу. Прийшла працювати на фабрику штамповщицею учнівських ручок і затрималася на виробництві майже на 47 років. 27 з них була директором. Штампувала по 20 тисяч і більше ученических ручек. Ну и, соответственно, сразу меня бригадиры поставили, и пошло-поехало. Потом стала контролером АТК, мастером, инженером по технике, БТИ, бюро технической информации, начальником АТК, секретарем парторганизации и потом директором. Прошла на фабрику я. В 1956 году и спустя 20 лет я стала руководителем предприятия. Неоніла Казимирівна каже, їй шкода рідне підприємство, адже саме з ним тісно пов'язаний її трудовий шлях. Жінка згадує, підприємство було показовим. Зустрічали поважних гостей та виготовляли сувенірну продукцію. Я дуже щаслива, що мені прийшлось іменно працювати з цими людьми. И в огонь, и в воду, и смены, когда Томская карандашная фабрика задерживала поставку дощечки, выходили субботы, воскресенье, работали. На зустріч до музею колишній директор фабрики прийшла зі своїм власним архівом. Частину з нього передала до музею, аби без того цікава колекція стала ще масштабнішою.